В Ужгороді експерти обговорили питання вакцинації від COVID-19. Засідали онлайн представники МОЗ, закарпатські епідеміологи, чиновники. Під час круглого столу адвокація на підтримку стратегії із вакцинації проти COVID-19 згідно з дорожньою картою та їх виконання в Україні. Експерти поділилися досвідом вакцинальної кампанії. Цей досвід, він дуже відрізняється в кожній області. Мета сьогоднішнього круглого столу – це якраз привернути увагу безпосередньо до вакцинації літніх людей і до вакцинації медичних працівників, тому що ми всі з вами разом розуміємо, що це найпріоритетніша група і, на жаль, наразі вона по всій країні не доохоплена і не пріоритизована. Протягом останніх 2 тижнів на Закарпатті значно покращився процес масової вакцинації від COVID-19. На сьогодні в області більше 400 тисяч щеплених. В області створено мережу з 217 пунктів щеплення та 52 мобільні громади, які можуть виконувати більше 10 тисяч щеплень на добу. Додатково вакцинується населення у будні на 15 центрах вакцинації, які працюють у кожному місті і колишньому райцентрі. Темпи вакцинації у порівнянні з попереднім тижнем збільшились на 110%. Та у порівнянні з даними по всій Україні, область досі пасе задніх, особливо, що стосується в роботі з особами похилого віку. Пару днів назад із 511 пацієнтів, які знаходилися в лікарні, майже 500 людей – це не вакциновані. Із 65 людей, які знаходилися в реанімації, 60 – не вакциновані. Це не співпадіння, це реальні статистики, реальні факти. Не можна їх так підтасувати, щоб зробити майже 100% результат Т. Багато пацієнтів, які повторно захворюють, які є і вакциновані, але вони реально не потребують стаціонарного лікування. Експерти розказали, чому важливо вакцинуватися. Згідно статистичних даних, навіть одна доза знижує ризик госпіталізації. Навіть одна доза дозволяє вже знизити ризик госпіталізації майже в 3 рази. За підсумками круглого столу, експерти відмітили, що в процесі вакцинації важливу роль відіграє комунікація з волонтерами, представниками духовенства та органами самоврядування. Наголосили й на важливості донесення до населення інформації про безпеку вакцин та, власне, у розвіюванні поширених міфів.